Мої вітання усім. 15-й день вересня на календарі. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтесь протягом вечірнього випуску програми «Час». Тож, сьогодні про таке. Обурені люди, вирубка лісу, хустяни мітингують, об'єднання буде, крадіжок більшає, невтішна статистика. Напередодні свята, вдосконалення міста, терокотова виставка, звіт майстрині, особливий ювілей, щасливий дідусь. Україна опустилася на 135-те місце в рейтингу країн за економічною свободою. Згідно з доповіддю, складеною на основі статистики по кожній країні, Гонконг знову очолив світовий рівень. За ним ідуть Сінгапур, Нова Зеландія, Швейцарія, Канада, Грузія, Ірландія, Маврикі і Об'єднані Арабські Емірати. Австралія і Великобританія знаходяться на 10-й позиції. При цьому Литва зайняла 15-те місце, Естонія – 19-те, Польща – 40-ве, а Росія – 102-ге. Згідно з рейтингом, найгірше в Україні йдуть справи із забезпеченістю грошей – 153-те місце у світі, і свободою міжнародної торгівлі – 131-ше місце. При цьому відносно непогані результати країна отримала за показниками розмір держави – 70-те місце у світі, і регулювання бізнесу – 71-ше. Закарпатські обранці вивчали стан використання надр у краї, виділення земельних ділянок та виконання програм. Стан використання надр на території Закарпатської області та обсяги надходжень до місцевих бюджетів від надання їх у користування вивчали на комісії Закарпатської обласної ради 15 вересня. Говорили і про ситуацію із виділення земельних ділянок за межами населених пунктів. На розгляд краєвих обранців винесено питання звітів про виконання програм розвитку та підтримки галузі рослинництва на 2012-2015 роки та виконання програми реалізації природоохоронних заходів на 2015 рік. Пропозиції членів комісії запропонують до розгляду президії обласної ради, яка відбудеться наступного тижня. Андреа Бочкор, євродепутат із Закарпаття від угорської партії «Фідес», на пленарному засіданні Європарламенту в Брюсселі закликала надати громадянам України безвізовий доступ до країн ЄС. Пані Бочкор вважає, Україна виконала усі вимоги Євросоюзу, а Брюссель, як і раніше, перешкоджає наданню безвізового режиму. Вона додала, що у той час, коли Європу поповнюють сотні тисяч нелегальних мігрантів без будь-яких документів, що засвідчують особу, українські громадяни, які належать до європейської спільноти, у тому числі і закарпатські угорці, змушені зіштовхуватися із перепонами для перетину кордону ЄС. Андрея Бочкор закликала ЄС не зволікати із рішенням щодо запровадження безвізового режиму для України і прийняти це рішення без затримок, а також скласти плани розвитку і прийняти бюджет для розширення прикордонної інфраструктури з метою розвитку міжнародних маршрутів і перетину кордонів. Ганьба! Саме такі крики лунали на адресу заступника голови Закарпатської ОДА Віктора Мікуліна. Активісти із Хуцького району чи не годину чекали на вихід чиновника. Адже крапку у справі об'єднання у громаду сільських рад досі не покладено. Таким чином, у ході мирного пікету активісти встигли поховати децентралізацію, але конкретних відповідей від чиновника так і не отримали. Ганьба! Ганьба! За моєю спиною понад 200 активістів. Це громадяни, яким остаточно увірвався терпець. Вони подолали понад 200 кілометрів, щоб звернути нарешті увагу влади на свою проблему. Проблема об'єднання громади, яка тягнеться вже понад 3 місяці і ніяк не вирішиться. Це вже 10-й приїзд активістів із Хуцького району до ОДА за час існування проблеми і вже 2-й за поточний тиждень. Вони настільки зневірилися, що у буквальному сенсі ховають децентралізацію. Адже через затягування уже втратили близько 5 мільйонів гривень. Без підпису москаля ризикують втратити ще один бюджетний рік. Ми вже втратили співпрацю з фондами регіонального розвитку, фонду регіонального розвитку України, ну, як нам повідомили. Ну, і зараз, якщо нам в найближчий час не підпишуть це розпорядження, ну, пан Москаль, тому що він має право, як голова адміністрації, то ми, на жаль, втрачаємо один бюджетний рік. Експерти запевняють, що рішення громада приймала правильно і згідно із законом, тому й ОДА повинна виконати свої прямі обов'язки. Кілька разів були в цих громадах і переконалися, що весь процес обговорення, всі рішення прийняті, ми ж консультуємо людей, прийняті правильно. Відповідні звернення ми зробили і повідомлення
в Асоціацію міст України, в Мінрегіон відносно тієї ситуації, яка загалом створилася на Закарпатті. Це не є нормальна ситуація. Право громад на добровільне об'єднання має бути обов'язково забезпечене, в тому числі в тій частині, яку має виконати свої функції обласна державна адміністрація. А от щоб отримати пояснення затягування процесу від представників ОДА, активісти готові чекати. І за декілька годин мітингу до них все ж виходить заступник москаля Віктор Мікулін. Найперше, що активісти від нього чують, це те, що ні в одному варіанті перспективного плану, а їх є 4, не передбачено об'єднання їхньої громади. Ні в одному варіанті проєкту перспективного плану не передбачається це об'єднання громад. Втім, ще у понеділок активісти отримали позитивну відповідь від Ольги Кучеренко з приводу свого об'єднання. Більше того, з економічною стороною об'єднання громади проблем нема. Тому припускають, що єдина мета влади – присвоїти кошти. Їй сказали, що ми проти об'єднання. І коли ми до неї підійшли, вона сказала, об'єднуйтесь, тому що каже, що лише з фонду розвитку на розвиток інфраструктури ви будете мати у 2 рази більше. Навіть не ті 5 мільйонів, що ми маємо, а будемо мати, може, 7, може, 8 мільйонів. Ці кошти кожен рік ви з нас хочете красти, по суті. Самі за свої гроші ремонтуємо машини, дітям робимо ремонти в школах, ремонти в садиках. Того, що до нас кошти з області і з району не доходять. Щоб не йти з пустими руками, активісти просять заступника москаля надати позитивний висновок щодо проблеми громади. Але чиновник запевняє, що немає для цього повноважень. Користуючись тим, що сьогодні губернатор у відрядженні, право підпису ви маєте, ми просимо вас надати нам сьогодні позитивний висновок. Якщо і підпишу цей висновок, то він буде не установленому законному порядку, він нікчемний буде, тому що я не уповноважений. Раз, оце серйозне питання. Може підписати тільки голова обласної державної адміністрації. Виникає інше питання, чому за весь час адміністрація не взялася допомогти громаді, а тільки замовчувала. Чому за рік уже ви нічого не робили для того, щоб допомагати громадам? Тому що ви мали пояснити ще нам 4-5 місяців назад, коли ми лиш думали об'єднувати. Але, виявляється, комісія на чолі з губернатором не працювала уже впродовж декількох місяців. І тепер потрібно створювати зовсім іншу. В області створена комісія. Її очолює голова обласної державної адміністрації і голова обласної ради. Група, комісія, вона повинна засідати і визначати стратегію об'єднання громад. На жаль, вона не збиралася вже декілька місяців. Ви знаєте. Ілі скільки. Вже можна сказати. І сьогодні я прошу Геннадія Геннадійовича, що доручить Геннадій Геннадійович мені це питання, щоб ми утворили нову групу комісії. Закарпатське ОДА довело до того, що в Закарпатті добровільного об'єднання громад не буде. Вашими руками це зроблено. Будь ласка, доховайте його вже до кінця. І ви нам сказали в очі, хлопці, ви є економічно спроможною громадою, ну, але по підрахунках. Нащо нас футболити? Віктор Петрович до Геннадія Геннадійовича, а Геннадій Геннадійович до Віктора Петровича. Щоб затягнути час, щоб ми в цьому році не попали у фінансовий рік, да? 2017. Спасибі вам велике. Натомість чиновник запевняє, що найближчим часом проблемне питання фінансування для громади буде вирішено. Мене запевнили, що Віктор Петрович, що на цій урядовій нараді із донорами буде вирішено питання щодо фінансування об'єднання громад. І якщо вони сьогодні домовляться, буде фінансування. Після закінчення децентралізації на Закарпатті можуть залишатися всього 3 або 4 райони. Будуть ліквідовані і районні адміністрації. Але для цього потрібен новий перспективний план. На його розробку доручення дає обласна рада на пленарних засіданнях. Але Віктор Мікулін обіцяє наступного тижня зібрати експертну групу для проведення консультацій. Громада у свою чергу готова мирно вирішити проблемне питання. В іншому разі будуть звертатися до президента та уряду. Українці активізувались у переправці нелегалів до ЄС. Європоліцейська служба опублікувала топ-10 національностей, яких найчастіше ловлять на організації нелегальної міграції. Згідно цих даних, за останній рік українці активізувались у цьому нелегальному бізнесі у 1,5 рази. Так, кількість підозрюваних українців в переправці нелегалів збільшилась на 156% і за перші 8 місяців 2016 року склала 149
9 осіб. Найчастіше за переправку нелегалів затримують турків, сирійців і румунів. У десятці також є болгари, поляки та британці. У Європолі також зазначають, що центральний середземноморський маршрут все ще залишається основним для незаконного ввезення мігрантів в ЄС. Основні міграційні потоки проходять через Італію, Швейцарію та Австрію. Без води знову сидить велика частина Ужгорода. Водоканал каже, він тут ні до чого. Винуваті енергетики. Через роботи з обслуговування електричних мереж, які проводять працівники ПАТ «Закарпаття Обленерго», припинили електроспоживання спорткомплексу «Юність» і, як наслідок, призупинили водопостачання у районі вулиці Минайської, Зеньковецької, Станційної, Джамбула, 8 березня та проспекту Свободи. На Закарпатті продовжують вирубувати ліс під бензопилу і надалі потрапляють нібито хворі дерева. Хоча, як це вже часто буває, їх продають за кордон як цілком здорові. Жителі села Скотарські, що на Воловеччині, б'ють на сполох. Мовляв, ліс і так уже майже винищений. Все ж підприємствам, лісозаготівельникам вдається вивозити звідти більше півдесятка машин, запакованих деревом. У день. Обурення громади та відповідь лісників із цього приводу чула наша знімальна група. Місцевий житель, депутат сільської ради Скотарського Василь Лакатиш, розповідає, колись на місці цих галявин був густий ліс. Зараз же тут максимум кущі, що самозацілилися. Поруч розташований мобільний пункт лісозаготівельників, куди щодня стягують зрубану деревину. Це приватна фірма, називається надає їм Воловецький держлісгосп. Відбиває, відводить, і вони приходять і ріжуть. Ну і потім вже цією деревиною розпоряджається приватна фірма? Так, приватна фірма. Не знаю, як вони його возять, як сировину, чи як готовий матеріал. Я думаю, що років 15 мінімум. Ця фірма тут стабільно. Ми спочатку різали ялину під приводом, що вона хворіє нібито. Хоча вони спочатку могли виборочну рубку робити, але вони суцільно санітарну. І так само бука вони зараз валяють. На день може пройти по 5, по 6 машин. Вони там мають недалеко звідси, може 3 кілометри, нижній склад. Вони туди звозять, там грузять кам'йони, великі машини вже, і не знаю, куди вивозять його. На нижньому складі ми побачили кількасот розсортованих зрубаних дерев, десь спроморкованих, десь ні. Бук, ялину ділову і ялину дров'яну зберігають на території населеного пункту. Тут її заготовляють, маркують і готують до вивозу. За словами місцевих, масштабів рубки на цьому об'єкті наша знімальна група побачити не встигла. Лісозаготівельники до анонсованої інспекції підготувалися і вивезли деревину завчасно. До того ж, у лісах Скотарського не один підприємець заробляє собі на хліб. Розрубку проводять в даний час три лісокористувачі. То Логойда Дмитро Дмитрович, Стець Василь Васильович і Костюк Володимир Михайлович. Лісосіки підприємці теж не очищують. На фото, що нам надали місцеві жителі, все видно. І навіть селяни не мають права допомогти лісорубам прибрати і взяти те, що другим не гоже. Якщо так іде самовільно, чистиш у лісі, ну так як екологію робить, що мені видається, що вони нам мали би платити, а вони штрафують нас. Лисі гори в селі, за словами місцевих, не єдина проблема. Лісовози залишають після себе величезні колії в ґрунті, що не утримують дощової води та загрожують зсувами і селями. Центральну дорогу лісова техніка також розбила вщент. Постійно розбивається технікою дорога. Ми зверталися до них, щоб вони чуть зменшили загрузку своїх машин. Вони грузять їх по максимуму, чим самим розбивають нам, ламають мостки, дорогу розбивають. Активісти пригадують, за минулого керівництва села дорогу мінімум два рази на рік хоч підсипали гравієм. Тепер і того не роблять. Зі свого боку працівники лісництва стверджують, податки до місцевого бюджету за рубку лісу сплачують, тож за ці кошти дорогу могли б привести до ладу. За минулий рік, за 2015 рік, Попенки держлісгосп сплатив Скотарській сільській раді 577 тисяч гривень за 2015 рік. У цьому році, за цей місяць, вже сплачено 248 тисяч гривень. На що потратили ці гроші, нам довідатися не вдалося. Очільник терміново пішов у відпустку. Наостанок лісничий Верхньоволовецького лісництва додав, що на всі рубки виписані лісові квитки, а вирізують тут нібито тільки хворі і старі дерева. Цікаво тільки, чи таку ж хвору деревину компанії лісозаготівельники, що тут працюють, експортують за кордон. Тож варто сподіватися, що згідно з новими законами про заборону суцільних рубок, свавілля лісорубів припиниться, а ліс почнуть лікувати, а не рубати.
А в Іршаві тривають ремонтні роботи. Місто приводять до ладу, адже на початку жовтня населений пункт відзначатиме День міста. Що вже зробили і що планують – у сюжеті далі. Дорожні ремонтні роботи в Іршаві розпочали ще наприкінці весни. За цей час, за словами міського голови, встигли зробити немало. Асфальтування доріг, укладка бруківкою тротуарів та пішохідних зон, а також приведення до ладу автостоянок – це не повний перелік робіт, якими вже тривалий час займається місто. Буквально на днях ми закінчили будівництво тротуару по вулиці Феденця. Було у нас дуже багато звернень, це дорога до районної лікарні. І скажу прямо, дорога дуже інтенсивна і тротуару не було у нас там. Щодо автостоянок, то про їх необхідність створення в місті наголошувалося неодноразово. Дуже велика увага була сконцентрована на будівництві або на опорядженню існуючих стоянок. Ми зробили у дворі райспоживспілки. Скажу відверто, стоянка не ахти яка, тобто поки не заасфальтована, тільки защебенована, але, на щастя, міста дуже багато. Є до 40-50 автомобілів можна припаркувати у дворі. Потім зробили ми стоянку по вулиці Борканюка біля спортклубу «Атлант». Це спільно з підприємцем, який запускав свій об'єкт в експлуатацію, нам вдалося створити стоянку на 20 машин. Буквально тиждень назад ми завершили будівництво автостоянки біля реанімаційного відділення районної лікарні. На одній з вулиць при ремонті дороги за ініціативою місцевих жителів вирішили привести до ладу і каналізаційну систему. За цю роботу взялися для того, щоб уникнути зривання асфальтованого полотна в майбутньому. Виконуємо роботу по поточному ремонту водопроводу довжиною до 300 метрів. Чому? Тому що каналізацію ми виконали довжиною 350, то є вулиця Річна і вулиця Коцюбинського, а водопровід тільки вулиця Коцюбинського. Наразі виконуються ці роботи. Будуть сьогодні пробувати робити такий технологічний процес, як врізка в діючий існуючий водопровід на вулиці Феденця. На зробленому не планують зупинятися і вже є плани щодо ремонту ряду інших вулиць. Хоча, за словами міського голови, фінансів постійно не вистачає і виходять з того, що є. Однак сподівається, що невдовзі одержать від облдержадміністрації дозвіл на об'єднання в громаду. І це дозволить залучити більше коштів на благоустрій. У Берегові 19-річний водій «Фольксвагена» не впорався із керуванням і злетів із дороги. Машина врізалася у дерево. Від отриманих травм загинув сам водій і його 20-річний пасажир. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження, а машину доставили на спецмайданчик. Ще одна ДТП сталася у Мукачівському районі. У Жукові перевернувся рейсовий автобус. Транспорт доводилося витягати важкою технікою за допомогою спеціального обладнання. Водій рейсового автобусу розповів нашим журналістам, як усе трапилося і за яких, власне, причин. Я їхав по маршруту. Передо мною вискочив мерседес-чемодан, создав мені помеху, я по тормозам і мене понесло кувет. За попередніми даними, в автобусі знаходилося декілька пасажирів та водій. Отримали вони легкі ушкодження. На місці події працювала слідчо-оперативна група, яка і буде встановлювати усі деталі ДТП. За 8 місяців цього року злодії здійснили стільки квартирних крадіжок, як за весь попередній рік. Квартирні крадіжки – найпоширеніший вид злодійства. У поліції охорони розповіли, як краще вберегтися від них. Олег нещодавно з дружиною переїхав на постійне місце проживання до Ужгорода. Чоловік орендує помешкання і навіть перевіз частину речей у нове житло. Зачинив оселю і на 2 години вийшов по справах. Повернувся. Побачене чоловіка не потішило. Замок виламаний, двері виламані. Видно, хтось побував у квартирі, якісь грабіжники, але пощастило, що ми ще не встигли туди ніякі речі завести, тому красти було нічого. Будемо шукати нову квартиру. На щастя, цінні речі чоловік вести у житло не встиг, тому злочинці пішли з квартири із порожніми руками. Тепер хлопець знову шукає нове житло, сподівається, що цього разу не так пощастить. В помешканні Олега, вочевидь, діяв злодій-аматор. Проте поліцейські охорони кажуть, зазвичай так просто під час квартирної крадіжки все не обходиться. І зазвичай жителі самі нехтують своєю безпекою. Розказують, а в мене там те знаходиться, а батьки там те купили, а люди теж, вони це все відслідковують і тоді вже роблять висновки, куди їм краще проникнути. В цілому по державі, то загальної кількості помешкань, які належать громадянам, лише 3%
знаходяться під охороною, як підрозділів поліції охорони, так і недержавних охоронних структур. Чого тільки не вигадують злочинці, аби проникнути в помешкання. Це і новітні відмички, ломи, використовують навіть рідкий азот, що повністю розбиває замок. Статистика крадіжок зростає з року в рік. У 2016-му вона просто вражає. Від початку року поліцейськими зареєстровано 189 крадіжок з квартир громадян. Для порівняння, за увесь минулий рік зареєстровано 181 крадіжку. Велика кількість квартирних крадіжок припала цього року у літній період, коли люди багато відпочивають, виїжджали за кордон. Найбільше їх зареєстровано у наших великих містах на Закарпатті – це місто Ужгород, Мукачево. В інших містах, районних центрах, там трошки менше. Правоохоронці кажуть, громадянам варто серйозно поставитися до питання захисту свого майна. Днями у приміщенні державної лотереї полісмени виявили функціонуючі апаратки. Там було 13 комп'ютерів. Один із відвідувачів повідомив патрульним, що придбав електронний квиток, за допомогою якого зробив ставку та виграв певну суму коштів. Адміністратор закладу від пояснень відмовився. На місце події полісмени викликали слідчо-оперативну групу. Надалі ж справою займатимуться слідчі. Пам'ятайте, в Україні гральний бізнес та участь в азартних іграх заборонені законом. Якщо комусь відомі випадки незаконного функціонування ігрових автоматів, дзвоніть на 102. В Ужгороді зафіксували 3 випадки менінгіту. Однак міська влада разом із медиками квапиться заспокоїти, мовляв, говорити про спалах захворювання не потрібно. Наголошують, потрібно звернути увагу на профілактику. Хто ж цього року став жертвою недуги та наскільки вона небезпечна, дізнавалися наші журналісти. Ще 8 вересня в одному із навчальних закладів обласного центру був зафіксований випадок менінгококової інфекції. Враховуючи всю серйозність інфекційного захворювання, провели лабораторні аналізи в закладах освіти. Після чого захворювання було виявлено ще у 2 школярів 6 та 7 класів. Третій випадок був з підозрою на гострий бактеріальний менінгіт в учня 8 класу. Однак у відділі охорони здоров'я Ужгородської міської ради закликають заспокоїтися. Кажуть, про спалах менінгіту говорити не доводиться, адже такі випадки в обласному центрі фіксуються щорічно. Менінгококова хвороба виявлена в цьому році, це не є щось надзвичайне. Відповідні випадки захворювання реєструвалися в минулому році. У нас був дорослий, котрий захворів на менінгіт саме. У 2014 році було 3 випадки захворювання. Тобто не можна сказати, що сталося щось надзвичайне. Зі слів міського керівництва охорони здоров'я, було своєчасно організовано проведення епідростеження вогнищ менінгіту як за місцем проживання, так і за місцем навчання хворих. Зокрема, у навчальних закладах введено комплекс протиепідемічних та дезінфекційних заходів, у тому числі обмежувальних. Було обстежено лабораторним обласним лабораторним центром, простіше кажучи, санепідстанцією, велика кількість осіб, це 79 осіб по класичній гімназії, значить, по третьому випадку, котрий стався в 5-й школі, також було 39 осіб обстежено. Мета того обстеження, ще раз кажу, виявити менінгокок у тих людей, котрі контактували. Менінгіт або ж менінгококова інфекція є гострим інфекційним захворюванням, яке передається тільки повітряно-крапельним шляхом. Виділенню збудника сприяють кашель, чхання, нежить. Хворі з явними клінічними проявами захворювання заразні лише у період перебування збудника менінгококу на слизовій носоглотки, а саме в перші дні початку захворювання. Найкращою профілактикою від захворювання є вакцинація, яка, на відміну від країн ЄС, не є обов'язковою. Відсутня вона і в більшості закарпатців. У всьому світі використовується вакцинація від менінгококової інфекції. В Україні вона теж є, вона називається Менактра. Ця вакцина французького виробництва, і вона захищає відразу від 4 штамів менінгокока. Її потрібно застосовувати, можна застосовувати вже з раннього дитячого віку, але можна застосувати і дорослим, і школярям, і студентам, і так далі. На щастя, життю школярів, у яких була вчасно виявлена інфекція, нічого не загрожує. Наразі вони госпіталізовані та перебувають під наглядом лікарів інфекційного відділення міської лікарні. Медики ж закликають батьків пильно стежити за своїми дітьми та дотримуватись елементарних правил особистої гігієни.
Теракотова виставка та дебютний творчий звіт майстрині Ольги Гал відбулися у приміщенні Виноградівського музею. Зібрані роботи широкому загалу демонструються вперше. Тут і кераміка, основа виставки – вишивка, художні – полотна та графіка. Усе бачила наша знімальна група, тому далі більше. З великим задоволенням прийшли на цю персональну виставку, першу виставку Олі Михайлівни, хоча ми зараз переконуємося і знались ми і досі, що вона вже давно мала це зробити. Але, як казав Василь Степанович, підводила завжди скромність. Творча натура кереміста Ольги Гал гармонійно переплітається із активною громадською діяльністю. Митець, крім всього, учасниця низки спілок та товариств, де проявляє свій талант в найрізноманітніших сферах. От такі ми маємо медалі тим, хто ходить у наше товариство, не всім, а тих, хто їх заслуговує. Я, наприклад, 25 років, там я ще таку медаль не маю. Я сьогодні з великою приємністю вручаю її Олі Михайлівні. Та найбільше пані Ольга пишається своєю волонтерською діяльністю. Неодноразово її роботи ставали головними лотами на благодійних аукціонах. Та й сама у вільний від справ час головою занурювалась в рутину виноградівського волонтерського крила. Позвонив сьогодні полковник Байдак з хлопцями і просили поздоровити вас і поцілувати за них вас усіх. Дякую. Я вас ще раз вітаю. Дякую, мені дуже приємно. Вітали цього дня з дебютом не тільки офіційні особи культури та керівництво міста району, а й близькі та рідні. Крию невеличкий секрет. Перед тим, як відкривати виставку, я завжди звертаюся до Олі Михайлівни. І кажу, що мені казати про того чи іншого художника. Вже мене, як кажуть, не судіть строго, але я завжди користуюся її поглядами, тому що довіряю їй повністю у світі мистецтва. Я ціню всі її витвори, але найбільше кераміку. Я до цього часу купив декілька і тепер збираюся із цієї колекції закупити велику частину. Попри значну громадську увагу до першої виставки, пані Ольга тримається у своїй звичній сором'язливій манері. Роботи представлені в експозиційному залі районного музею. Це такий собі творчий звіт митця. Тут і її дипломний проект, і ті витвори, які свідчать про певні здобутки у тому чи іншому виді мистецтва. Вишивка, графіка та художні полотна. Та найбільше майстриня віддає перевагу кераміці. Це зовсім інше відчуття, коли працюєте з глиною, ніж пластиліном. Я пробувала працювати з теперішніми матеріалами, вони зовсім до рук зовсім інакше. І природний матеріал – то є природний матеріал. А глина – вона суть наша глина, і воно є органічно з людиною. Виробилася моя техніка використовувати різні кольори глини. Я під час навчання навіть не знала, що такі кольори глини у нас є в Виноградівському районі. Уже тепер я знаю, і я їх використовую для декору, для декорування своїх робіт. За основу я беру орнаментацію вишивок. Перша виставка завжди відповідальний крок у творчій кар'єрі, каже Людмила Тороцкезі, директор музею, яка зголосилася надати приміщення для експозиції. Адже це ще одна родзинка, яка заохотить потенційного туриста завітати до музею. Найбільше цікавість викликають, звичайно, виставки народних умільців, персональні виставки. Тут згадувалось про організацію громадську «Виноградівські пацюрки». Вони об'єднали молодих майстрів, в основному жінок. Виставку матимуть змогу побачити всі бажаючі, адже триватиме вона до середини жовтня. А на цьому майстриня, каже, зупинятися не буде. В неї ще чимало доробків, які, впевнена пані Ольга, вартують уваги. Довгожителів на Закарпатті чимало. І завжди приємно долучатися до святкування особливого ювілею. Наша знімальна група побувала на Воловеччині, де цими днями день народження відзначав один із найстаріших жителів Закарпаття. Скільки виповнилося імениннику і в чому секрет його довголіття – у сюжеті далі. Михайлу Михайловичу 102 роки. Секрет довголіття, за його словами, простий – не цуратися ніякої роботи. Добре ми прожили. І добре робили, та й добре нам було, бо ми робили. Пам'ятає пан Михайло життя практично у всіх країнах, до яких свого часу входило Закарпаття. Австро-Угорщина, Чехословаччина, Угорська Радянська Республіка, Радянський Союз. Має довгожитель немалий і військовий досвід. Я був в армії і в Чехословаччині 2 роки, а у Мадярів 2 роки. А пак назад прийшли чехи 2 роки. У мене 6 років воєнної служби.
Найбільший іменинник, за словами невістки, яка за ним доглядає, любить фіглювати і співати. Я співаю співаночку, співаю весело. Чути мою співаночку на друге село. Долучився до привітань з нагоди 102-ї річниці і народний депутат України Василь Петьовка. Щастя, доброго дня, щоб ми ще зустрілися і на слідуючий рік, на ваш день народження. Да. Ще вітаємо вас, вашу родину. До слова, за ініціативи народного депутата Василя Петьовки всі довгожителі краю на свій день народження одержують цінні подарунки. Цього разу іменинник отримав холодильник та побажання довголіття. Чемпіоном Закарпатської ліги КВН стали журналістки в Комі. Фінал чемпіонату, який пройшов 14 вересня у залі Падіюну, зібрав аншлаг. У головній грі сезону змагалися 4 команди – «Радужний єнот», «Вхід у змінному взутті», «В Комі» та «Одуванчик». Команди зіграли 4 конкурси – музичне привітання, розминку, відеоконкурс та фрістайл із зіркою. У соцмережах ще до гри проводили конкурс відеозапрошень. Традиційно Закарпатська ліга КВН долучається до руху підтримки закарпатських військових. Цього разу у волонтерську скриньку було зібрано 1720 гривень на потреби наших вояків на Сході. До слова, уже за кілька днів делегація Закарпатської ліги вирушає на всеукраїнський фестиваль команд КВН, який цього року відбудеться у Одеській області у селищі Сергіївка. А уже 29 вересня відбудеться підсумкова гра 19-го сезону Закарпатської ліги КВН. Фінал Кубку, де також будуть підбиті підсумки та нагороджені номінації кращих цього року. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Завтра ж у часі дивіться про таке. Село на карантині, протиепізоотичні заходи. Харчування у садочках, моніторинг якості. Водні проблеми, що п'ють у ЧОПі. На цьому ми ставимо крапку. Я ж бажаю вам тільки хороших новин. Зустрінемось завтра. Бувайте!